Тарас Шевченко. «Холодний яр». І здається, що ніхто і ногою не ступив там. Згадаєш, то була й дорога з монастиря Триного до Яру. Страшного. Яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили, самопали, радища стругали. У Яртоні сходилися мови з хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Де ж сидів сивий яр, протоптаний шляху, чи сам заріс лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, не сховаєте. Над яром залізняк витає і на умань позирає хонту, виглядає шию підставляє і не знає, за що та чий гонту зневажає. Ледачі, ледачі, гайдамакині воїни, розбойники вори, п'ятно в нашій історії, брешеш людо море. Над яром залізняк витає і на умань позирає. До волю розбойник не стане, не рускує закований у ваші кайдани народ, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви розбойники, не ситі голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людям торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Повдень радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з холодного яру. Над яром залізняк витає і на зирає хонту, вигляда над яром залізняк витає і на умань озирає хонту, виглядає. Дякую. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи орю свій переліг у Богу ниву, та й сію слова добрі жнива, колись то зійдуть, і дурю себе такий.
себе самого. Орися ж ти, моя Нево, долом та горою, дай засісь чорна Нево волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею болися. Звернися ж на всі боки, Ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, Ниво. Вийдуть люди жидошати, веселі ж Нива. Розвернися, аж розстелися, убогая Ниво. Чи не дарю себе знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. І на завершення, власне, те, що ми самі починали свій шлях додому. Суботів. Стоїть в селі Суботові на горі високій. Домовина України широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твої, Богдане, не так воно стало. Москалики ще зазріли, до все очі грали, могили вже розривають та грошей шукають, ляхи твої розкопують та тебе желають, що за труди не находять. Отак то, Богдане, за напасти м'яси у Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка, церкову домовину, нема кому полагодить на тій Україні. We'll be right back.
комплексів, друже. Ти усе дав приятелям, а їм байдуже. Кажуть ваші, що все до те, таке було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може і справді, нехай так і буде, так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церкова домовина розвалиться з спідни. Стане Україна і розвітьмо неволі, світ правди засвітить. І помоляться на волі невольні чи діти, і помоляться на волі